Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Світ казок». Сьогодні послухаємо з вами аудіоказку про одну діснеївську принцесу, а саме про принцесу Покахонтас. 400 років тому корабель під назвою «Сьюзен Константа» відпливав із велелюдної лондонської гавані в Новий світ, до Америки. Серед сміливців, які збиралися перетнути Атлантику, був вродливий юнак на ім'я Джон Сміт. Сміт разом із другом Томасом належали до екіпажу колоністів під проводом багатого й впливового губернатора Редкліфа. Вельможа плив на тому ж судні та мріяв про казкові багатства, які приготував для нього незвіданий край. Під час мандрівки океаном корабель потрапив у жахливий шторм. Більшість чоловіків перебували на палубі, сповнені рішучості вистояти і втримати корабель, щоб той не зійшов із курсу. Серед них були Джон Сміт і Томас. Раптом величезна хвиля змила Томаса за борт. «Людина за бортом!» – заволав хтось із чоловіків. «Ні в якому разі не сходити з курсу! Ми його втратили!» – вигукнув Редкліф. Але Джон Сміт вже стрибав у воду, попередньо обв'язавшись мотузкою. Він героїчно пробивався крізь хвилі, щоб врятувати Томаса. Після жорстокої боротьби в бурхливих, кипучих хвилях їм вдалося вибратися на палубу за допомогою тієї самої мотузки. «Так приємно освіжитися!» – сказав Джон, усміхаючись. Губернатор Редкліф чув багато розповідей про небезпечних індіанців, які живуть в Америці. Але він уявлення не мав про те, що більшість індіанців були шляхетними, добрими людьми, які любили свою землю. Не відрізнялась від свого народу й Покахонтас. Покахонтас була дочкою Похатана, вождя племені. Вона любила милуватися природою, прогулюючись прекрасними околицями рідної землі. Її постійно супроводжували найкращі друзі – єнот Міко і крихітна колібрі Фліт. Покахонтас була молодою дівчиною, яка швидко перетворювалась на гарну жінку. Батько збирався скоро віддати її заміж за високого, сильного та хороброго індіанця на ім'я Кокум. Але Покахонтас думала, що Кокум занадто серйозний для неї. Протягом багатьох-багатьох років індіанці приходили до чарівного старезного дерева. Його називали «бабуся-верба». І завжди зверталися за порадою, коли вагалися, який шлях обрати у житті. Ось тепер настала черга й Покахонтас. Бабуся-верба з розумінням вислухала Покахонтас. «Ти не повинна одружуватися з Кокумом, якщо не хочеш», – сказала їй старенька. «Замість цього ти мусиш завжди прислухатися до свого серця. Ним мають керувати духи землі, вітру і неба. Твоє серце буде завжди підказувати тобі, що потрібно робити?» І Покахонтас почала зосереджено прислухатися до свого серця. Раптом вона здивувалась, бо чітко почула, як слово «хмари» прозвучало в її вухах. «Дивно, хмари?» – повторила дівчина. «Що це може означати?» Покахонтас піднялась на скелю і роззирнулась. Раптом вона побачила щось справді схоже на хмари. Це були великі білі вітрила корабля. Покахонтас помітила, що четверо чоловіків у дивному одязі покинули корабель
який лишився стояти у гавані, і прямували до берега в невеличкому човні, вимахуючи веслами. Покахонтас злякалась, але водночас була зачарована. Вона ніколи не зустрічала незнайомців. Джон Сміт відрізнявся цікавістю. Він хотів добре роздивитися все навколо. Сказавши своєму другу Томасу лишитись з двома матросами вартувати човен, він вирушив на вивчення нової землі. Поки Джон Сміт проходив лісом, Покахонтас і Міко спостерігали за ним зі свого укриття на скелі. Раптом Покахонтас зрозуміла, що красивий блідолиций незнайомець йшов прямісінько до неї. Дівчина страшенно злякалась, але цікавість перемагала. Міко теж було неймовірно цікаво. Так цікаво, що він неодмінно мав підійти поближче, щоб розгледіти незнайомця. Перш ніж Покахонтас змогла зупинити його, він вже сидів прямо перед Джоном Смітом. Юнак нахилився, щоб впритул роздивитися Міко. Він ніколи раніше не бачив єнотів. «Ти маєш дивний вигляд, хлопче», – зауважив Сміт. «Хочеш печива?» Хоча Покахонтас не могла зрозуміти ані слова, вона подумала, що голос незнайомця говорить про його добру вдачу. Все ж дівчина вирішила не ризикувати і залишилася в своєму укритті. Тим часом в індіанському селі знахар Кеката мав погані новини для батька Покахонтас, вождя Похатана. «Магія диму показує, що якісь чужинці йдуть сюди», – сказав він. «Небезпечні істоти з тілами, які сяють як сонце, і зброєю, що випускає демонів грому й вогню». Джон Сміт продовжував досліджувати все навколо. Це була красива земля з зеленими пагорбами, вкритими лісом і прекрасними водоспадами. «Це найкраще місце, щоб облаштуватися, побудувати будинки і завести господарство», – подумав юнак. Він навіть не уявляв, що Покахонтас йшла слідом. Але з часом, якраз минаючи водоспад, він почув за спиною притишені кроки. Джон Сміт озирнувся і побачив неясну тінь, що ховалась за водоспадом. «Виходь, а то буду стріляти!» – прокричав він. Хоча Покахонтас не могла зрозуміти ані слова від Джона Сміта, вона не сміливо, але з цікавістю вийшла на світло. «Ти дівчина!» – мовив Джон Сміт здивовано. «І дуже красива дівчина!» – додав він подумки. У той же час Кокум та інші індіанці саме помітили моряків, що виконували роботи під керівництвом Редкліфа. «Ми повинні побудувати форт, щоб захистити себе від дикунів», – кричав Редкліф своїм людям. «Поспішайте, щоб ми могли взятися до виконання головної задачі – видобутку золота. Я впевнений, що воно тут скрізь». Кокум поспішив розповісти Похатану, чим займаються новоприбулі чужинці. Вождь дуже розсердився. «Ці блідолиці хочуть знищити нашу землю. Розкажи всім одноплемінникам, що вони роблять. Ми мусимо бути готовими боротися. Іншого шляху в нас немає». Похатан наказав одному з індіанців бігти в сусіднє село, щоб попередити усіх. Тим часом Джон Сміт намагався подружитися з Покахонтас. Він взяв її за руку і потиснув. Для Покахонтас це було дивним звичаєм, адже індіанці ніколи не потискали один одному руки. Але тоді відбулося щось магічне. Як тільки Джон Сміт торкнувся її,
Його слова увійшли до її серця, і вона почала розуміти його. Хлопець загадковим чином також став добре розуміти її. Джон Сміт намагався розповісти Покахонтас все про свою країну – Англію. «У нас є великі прекрасні будинки з рівними широкими дорогами, і ми плануємо побудувати багато таких самих тут. Тоді вам не доведеться більше жити як дикуни». «Як дикуни?» – спитала Покахонтас здивовано. «Ми не живемо як дикуни. Ми мешкаємо в чудовому лісі, у злагоді з собою та природою». «Але ти не розумієш», – наполягав Джон Сміт. «Після того, як ви вирубаєте ліси і побудуєте міста, ви станете цивілізованими, як і ми». «Вирубаємо ліси? Але ліси – наші друзі. Невже ти гадаєш, що ви є господарями цієї землі, якщо припливли сюди на своєму кораблі? Я мушу йти», – промовила Покахонтас, дуже засмучена словами Сміта. Але Джон не міг заспокоїтись, він мусив побачити дівчину ще хоч раз. За кілька днів він з'явився, коли вона збирала кукурудзу на околиці села. Усвідомлюючи небезпеку, Джон Сміт підійшов дуже близько до села Покахонтас. Вона потай від усіх повела його познайомити з бабусею вербою. Джон Сміт подарував кілька монет Покахонтас. «Ці монети виготовлені із золота. Золото може бути скрізь в цій землі. Воно може зробити тебе багатою». Але Покахонтас вказала йому на качан кукурудзи. «Ось це має той самий колір», – засміялася вона. «Але воно набагато коштовніше, оскільки може прогодувати тебе». І Джон Сміт змушений був визнати, що це правда. Раптом голос сказав: «Привіт, Джоне Сміт!» Джон не міг повірити своїм вухам. Дерево говорило з ним. Бабуся Верба посміхнулася Покахонтас і сказала: «Мені подобається цей юнак. Він має хорошу душу. І він неабиякий красень». Покахонтас посміхнулася. Знову бабуся Верба була права. Саме тоді Джон почув, як його кличуть товариші. «Джоне, де ти?» – гукали вони. Джон швидко сховав Покахонтас у затінку за стовбуром бабусі Верби. Він не хотів, щоб його друзі стріляли в неї тільки тому, що вона була дикункою. Але Джону не довелось турбуватися. Бабуся Верба підняла коріння, і англійці спіткнулись. Покахонтас тим часом вдалось вислизнути. Покахонтас поспішила назад до свого села. Коли вона наблизилась, то почула голос батька, який наказував своїм хоробрим одноплемінникам готуватися до війни. «Ні, батьку!» – благала вона. «Не всі блідолиці погані!» Але Похатан відповів: «Моя дочко, вони валять дерева і перекопують землю. Ми повинні зупинити їх, перш ніж вони знищать наш ліс». Джон Сміт також намагався зупинити війну. «Подивіться на чудову їжу індіанців, вона називається кукурудза», – пояснював юнак губернатору Редкліфу. Але жадібний губернатор не зацікавився їжею індіанців. Він хотів золота, і щоб отримати його, готовий був розпочати війну. Джон Сміт зрозумів, що він не в змозі зупинити Редкліфа, тому мусив втекти, щоб попередити Покахонтас. Вона чекала його в лісі. Джон обійняв її. Але Кокум ішов слідом за Покахонтас, коли та покинула село. Побачивши білого чоловіка, що обіймає її, він вирішив, що той збирався скривдити принцесу. Він першим напав на Джона. Але не тільки Покахонтас мала наглядача. Друг Джона, Томас,
йшов за ним через ліс. Побачивши, що індіанці напали на його друга, він підняв пістолет, щоб відкрити вогонь. Джон вигукнув: «Ні, Томасе, зупинись!» Але було вже занадто пізно. Ситуація блискавично ускладнювалась. Друзі Кокума почули постріл і кинулись йому на допомогу. Томас втік, а Джон Сміт незабаром став безпорадним бранцем. Індіанці перенесли тіло Кокума до села, лишивши шоковану Покахонтас на самоті. Повернувшись в село, сердиті індіанці лишили Джона зв'язаним і пішли радитись до хатини. Незабаром Покахонтас повернулась додому. «Було б краще, якби ми ніколи не зустрічалися», – із глибоким сумом на душі сказала вона Джону Сміту. Але він відповів: «Я краще помер би завтра, ніж жив би 100 років, не знаючи тебе». Наступного ранку, незадовго після сходу сонця, Джон Сміт був доправлений в священне місце понад лісом. «Через тебе, Кокум мертвий!» – сказав йому Похатан. Вождь заніс важку булаву над Смітом, але Покахонта скинулася між батьком і юнаком. Принцеса заплакала: «Ні, батьку, ця людина також хоче миру між нашими народами. Якщо ви вб'єте його, то вбийте і мене теж, бо я кохаю його». Якраз нагодився Редкліф зі своїми людьми і наказав їм приготуватися стріляти, коли знадобиться. Похатан відставив свою булаву, подивився на Покахонтас і сказав: «Моя доню, ти говориш мудрі речі. Ми не повинні хотіти війни і ненависті. Ми мусимо прагнути миру і взаєморозуміння». Але мир був останнім, чого прагнув злостивий Редкліф. У нього тільки й думок було про золото, а щоб дістатися до золота, йому потрібна була земля. Тож він схопив гвинтівку і направив на вождя Похатана. Але відважний Джон Сміт побачив, що коїться, і став на шляху кулі. Куля потрапила у Джона, і він впав на землю, поранений в живіт. Покахонтас закричала у відчаї і пригорнулась до нього. Томас та інші моряки були нажахані тим, що зробив Редкліф, і відразу ж оточили його, щоб доправити на корабель. «Подивіться, що ваша жадібність зробила», – сказав Томас Редкліфу. «Ці індіанці не хочуть воювати з нами». Разом Покахонтас і Джон Сміт зупинили війну, і Джон врятував життя Похатану. Але тепер, будучи тяжко пораненим, він не мав вибору, окрім як повернутися на батьківщину за медичною допомогою. Шляхетні індіанці принесли їжу для моряків, адже їх чекав дуже довгий шлях додому. Настав час прощання для Покахонтас і Джона. Покахонтас стояла на березі, спостерігаючи, як відпливає корабель з Джоном Смітом, і думала про те, що її місце серед її народу. Адже незабаром велика кількість блідолицих людей прибуде на її землю, яку треба буде оберігати і захищати. Джон був надзвичайно засмучений, залишивши прекрасну індіанську принцесу. Він знав, що навряд чи коли-небудь побачить Покахонтас знову, але не мав сумнівів, що вони ніколи не забудуть одне одного. А чарівний край індіанців назавжди залишиться в його серці. Кінець! Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок» і, як завжди, до зустрічі!